Сенат Канади, верхня палата парламенту, слідом за нижньою, одностайно ухвалила аналог акту Магнітського. Він передбачає жорсткі санкції до чиновників і політиків, причетних до порушень прав людини як у самій Росії, так і у світі, а саме заморожування активів і скасування віз. Законопроект внесла сенатор Рейнел Андрійчук. Його також просувала інша українка за походженням, міністр закордонних справ Христя Фріланд. Росія раніше заявляла, що у разі ухвалення документа розцінюватиме це як вкрай недружній крок. Нагадаю, 5 років тому США ухвалили акт Магнітського, що запроваджує санкції проти порушників прав людини. Російський адвокат Сергій Магнітський загинув у в'язниці, куди його посадили після статей про корупцію серед найвищого керівництва Росії.